Скільки триває евакуація пораненого від селища Піски Ясинувацького району Донецької області до найближчого мобільного шпиталю? Автори документальної стрічки «Евакуація» знають точно 55 хвилин. Стільки триває і фільм, знятий на замовлення Держкіно України. Документаліст Євген Титаренко відтворив історію, як бійця з передової, немов дорогоцінну естафетну паличку, передають з рівня на рівень. Це кіно про те, як сотні людей ризикують власним життям іноді для порятунку одного. Стрічку «Евакуація» зараз можна подивитися в кінотеатрах України. І це рідкісний випадок, коли фільм, створений у Дніпрі, отримав такий розголос. Лежав такий важко поранений мальчик. Я йому кажу, я так нахилилась, думаю, як же до нього звернутися. Він ще був такий свідомості, я йому кажу, сонечко, як ти звати? А він так посміхнувся, каже, я сонечко Васильочек. І він так засяяв, я кажу, ти дійсно сонечко Васильочек. І після цього так воно пішло. Навесні 14-го року кодування 200 і 300 стало зрозумілим і цивільним. В Україну прийшла війна. Ми тут, в селі такому ось, нам треба забрати, у нас там два 200-х, три 300-х. Де, в якому, який хоч район. Документальну стрічку «Евакуація» Євген Титаренко фактично почав знімати у 14-му. Тоді кінорежисер добровольцем пішов служити у батальйон госпітальєри. Я не маю права тебе випустити на нуль, не маю. Тому що я потім не поясню, чому в мене мертвий цивільний валяється десь. Дислокація селища Піски на Донеччині. 55 хвилин – це ровно той відрізок часу, скільки займає евакуація, займала у 2014 році з землі і до першого медичного мобільного шпиталю. Дещо з того матеріалу увійшло у фільм, який у 2020-му замовило і профінансувало Держкіно України. 100% фінансування було з Держкіно на міжнародний продюсерський центр «Форпост», від якого ми і робили цю стрічку. Професійна команда кіноробів і жодного професійного актора. Серед героїв картини – медики, волонтери, льотчики, один із керівників Дніпропетровського аеропорту. Ну, це просто прецедент, коли аеропорт цивільний став аеропортом прийому поранених. І без ролі саме директора аеропорта Сергія Криворученка, ну це просто не відбулося. Є такі, наприклад, участки, коли вертольотчики, вони летять в повній темряві. Повні. Дуже складні погодні умови. І завжди молишся, Господь, хоч би долетіли, хоч би довезли живим, коли важко поранений. Там чекають, всі чекають, телефонують, все нормально, сіли, перегрузили, повезли в лікарню, довезли в лікарню. Усюди ми знімали роботу. Весь фільм, він побудований на спостереженні. Тобто це не якісь вигадані історії, це от реальна робота медиків, реальна робота груп на різних ланках евакуації. Один із перших глядачів стрічки «Евакуація у Дніпрі» – волонтер з Німеччини Марко Нойбауер. Він слідкує за роботами Євгена Титаренка і радіє, що прем'єра документалки припала на його візит у Дніпро. На екрані він побачив чимало знайомих облич. Свідок подій на Майдані з початком АТО Марко почав шукати можливість допомагати українцям. Помагав воєнним госпіталям і помагав чуть-чуть солдатам, які я лично знаю. Они были в 95-м бригаде. Это, конечно, война. Для меня без вопросов, Россия – это агрессор. Это для меня вообще без вопросов с первого начала. Как они там захватили Крим. Але так думають не всі його співвітчизники, тому Нойбауер хотів би показати евакуацію в Німеччині. І автори стрічки бажають її міжнародної історії. Але вітчизняний прокат – уже досягнення. Документальне кіно на великих екранах великих міст в Україні ще рідкість. Ольга Володимирова, Олександр Височин. Новини 9 каналу.